особи постійно вертовня. Там, де стадіон «Динамо», оттуда десь кинули. Так би Путінок поняв, скинув пацана. Хоті продавати. Двигать своих людей вперед, во власть, духовную радость, это власть, глава администрации, министр, все. Сидит, никто не сделает. Ну вот этот Черкас, он такой дядька, я грамотный. Ну то, да? Ну вот он там. Потом выступал. Да. Что-то такое, много такого. Так, шановні, я ще раз звертаюсь до вас, поки така перерва і розподіл по групах, кого є вільний час. Те, що я оголошу, воно лежить на тому столі, можна почитати, якщо є бажання підписати. Дякую. Ну, от а це що за задання? Районна адміністрація. Как у нас называется, управа? Ну, районная державная администрация. Ну, кто, вас создают помещение. Это что сдаем? Мы же громада, а это наше помещение. Да, мы ее повинны расторговать. А вот, это мы знаем. А кто сдает помещение? Голова РДА, так и как бы, у нас на зарплате, и у нас подчиняется, потому что згідно Конституції, всі чиновники підзвітні громадяни. Найомні, найомні работники. Работники. А ми граждане, ми роботодателі. Да, вони підзвітні, то вони повинні, звітувати. Звітувати. Я приходжу, а що ти робиш? Ну, я думаю, це я роблю то. І мене. Хороший, ти плохой. Самое главное, чтобы была бесполезная. Да, да. Турма. Турма, да. Раньше же про СССР была Госкрада. Раньше была расстрельная статья. Да. Или 15 рук. Или Госкрада. Госкрада. И своё неисключение. Народных денег надо говорить, не бюджетных, а вот каких-то народных денег, наши деньги, обязаны контролировать. Как они расходуют, куда они пошли. А он тоже житель, да, Дарница? Да? Смотрите, мы можем, в принципе, я думаю, что если мы скажем, то я думаю, что прекратится сразу скоро. Я думаю, эти люди, которые сравнивают, они сразу поднимут нас и лежат. Они будут сравнивать дом на ряд, они будут свой. У тебя это вот дом какой-то. Сразу тебе вже 6, може там 5 минут, це буде десь 20 гривень. Це ж воно там. Але мені тут не сподобається. Чому пішов? І боку купив.
Мирошченко вирішив здатися. Ну, він депутат КНД Київського. Може, був ранок, по-моєму, в прошлому сезоні був Верховна Рада. Не був же, а зараз Київським, так? Да? Запомнили, по телевізору поставили виступати. Може, в цьому випадку свободу справжню? Ну, не було. Ну, зараз. От це букмекер чекає, не виступає, так і він теж опрошує, і зараз там було. Ну, тільки не боку знають. Вони ще до власті не прийшли, а вийшли там на Западі з Рішкою, так? Да, і люди їх на території, їх мало в Верховній Раді. Верховна Рада знає, ну тільки не Бог же, може, розбавляєте, щоб все буде, так? Ні, ні. Ну, молодець, ж на Майдані там Ахімова виграв, правильно? Ну, не всі на Майдані Ахімова виграв. Ну, от я видав, як отрує пояс мені буде. Яценюк, Шмичко і Тягнібук. Вони мені переговорні карти. В основному я їх в гостині. Так, там Шичинник був, там був. На хорах карти я смирився. Тоже був. На вторих ролях. Луценко, Луценко, Хворов, Турчинов. Юлю потім привезли. Ну, Юлю вже під кінець привезли, коли похорони, по-моєму. По телевізору не показали, які всі от ці... Всі, хто ти перечислив, народне коміння на сцені поставили. Вони там виступали, виступали. А, ставили на коліні? Да, народ, когда толпа. На коліні становиться, коли охоронили? Ні, народ, народ, значить, Майдан. Вони там виступали, виступали. Там. На коліні. Стали? Да, Кличко самый последний, так и вставать, не вставать, потом дух тоже упал. Они обязаны встать. Если они говорят, мы родим, любим, обожаем. Встали все, да? А это было? Это же в конце Майдана. Нет, а в конце, я помню, на коляске. Да, нас проваливают. И все там. Ну, так тоже не жаль, конечно. Но... Менять їх надо. Їх надо, щоб вони уходили з цього. Верховна Рада. Це кошельно, що в нас все було. Всі вбирають. Не ось набирають. І в прокуратуру, і в суди. Везде надо всіх менять. І в цьому. Податкову систему. Везде надо менять. Це красний клуб, який ми будемо зараз поносити на цитату. Он пішов. Да, я теж сидів там по кримінальному тоже. Не ходив прокурор, його там прокурор так от кошмарив, що він сам закрив, закрився, все закрив, кримінальні провадження. Позакривали. Фотографії все одно не буде, я його знаю. Привіт, як ви? Здравствуйте. Здравствуйте. Нічого, то займаємося чим і завжди. У нас же суд 20-го у нас входить з нового. 20-го буде цей. У нас же знову перша інстанція. Нас же вернуло в першу інстанцію з Верховного. Так ви моє книг десь напишіть щось. А, в Фейсбук напишіть. А 20-го? 20-го. Господарський? Богдан Ахмельницький. Понеділь, це вже понеділь. Да я знаю, де це. А там ще писали... Ще Голосіївський теж на 20-го писали. Ну, це не лютого. Лютого. А, лютого. Так, блін, а дудка не кажуть. Боже, время? Так, це вже понеділок. Ну що, злочинці, ви вже перейшли в господарські суди. Ні, так ми ж цю касацію виграли. Виграли, і вони перевели. І знов повернули на розгляд. На розгляд. І все по новому. Зараз вони опирають на громадське обговорення, яке проходило. Зараз у них, так, аргументація зараз вже до рівня. Вони, аргументу, ніж у них були контрольні картки на дорогу. Це добре.
Володя Штищенко постійно ці повістки кличуть. Так, так, я дивлюся. Молодець, молодець. Напиши, да, в лічку там коли що. Я буду там в суді все одно. По голосівцям і ми там. Богдана Хмельницького 54. Та знаю я там, знаю. 44, знаю. Добренько, до побачення. Голова, то я його тянув, якби там посудати. Я така світла, вона голова, оце мені теж було кримінальна справа, вона вирвала людей, там незаконна стройка була, перекрить голову. Він судив за організацію, ні, організатора, блокування транспортних комунікацій, це що вони були судити. Я вносив собі сюди і світло, а ми прокурори світло, я не хочу піддавати, я купую звуки на YouTube. Там було 22 світка, ну світки прокурори. П'ятьох заслухав, а стали відмовилися давати прийомні прокурори, припинив. Я думаю, вихає, думаю, давай, на 20 число. Там на 20 число вже куча судів. Thank you.
У мене до всіх прохання, давайте ще 5 хвилин зафіксували, ми збираємо це, а в цей, і далі поки цей час довиступлять ті люди, які запрошені на сьогодні. І хто готовий підписати звернення або меморандуми, вони тут знаходяться, там де підтримка рішення там, по фанпліту, рішення, звернення по фанпліту, звернення по зону цих підвалах і так далі. Можна тут підписати? Да. Я не знаю, что это такое.
До всіх хочу ще раз звернутися. Можна хвилинку уваги? Дивіться, закінчується ця частина. У нас є три запрошені людини, які просто розповідають про ті ідеї напрацювання, які є, щоб можна було з ними співпрацювати, ви могли до них звернутися. Тому не розходимося ще, а у нас ще півгодини сьогодні спільної роботи. Я кажу, що
вас має ще дорожче. Ми порівнюємо так, Шановні друзі, я запрошую всіх посісти, щоб ми за 20-25 хвилин завершили сьогодні. Будь ласка, Олег, ну просто щоб ми відходили, тоді люди. Будь
будь ласка. Москва на місці? Сідайте, просто щоб ми зараз час не зайняли, потім просто можна буде завершити розмову свою після сьогоднішньої зустрічі. Сергію, хлопці, сідайте, будь ласка, підіймайтесь, сідайте, будемо завершувати. Зараз ще 25-30 хвилин завершуємо. Пані Ніно, мені потрібна ваша допомога. По-перше, хочу всім подякувати, хто прийняв участь і написав своє бачення проблематик. Що ми зробимо зараз? Як буде вся ця інформація викладена на... Будь ласка, увагу, якщо можна, потім будете шукати інформацію. Вся інформація буде сфотографована. Там, де незрозуміло написано, ми це розпишемо. І викладемо на сторінку в Фейсбуці третій форум мешканців Дарницького району. По кожній групі, яка сьогодні утворилася, будуть зафіксовані 2-3 людини як координатори цього напрямку в Дарниці. І ми будемо максимально долучати всіх, хто в Києві і в Дарницькому районі є, до цих людей, до співпраці. Тепер, щоб не забирати час, у нас є зараз 3 людини, які мали виступити після заходу, поділитися своїми напрацюваннями, ідеями і запросити, можливо, в якісь свої кола. Я пропоную зараз розпочати. Андрій Кощуков, будь ласка, якщо можна, підходьте і поділитися своїми ідеями, напрацюваннями, можливо, і пропозиціями. 10 хвилин по можливості. Добрий вечір, шановні. Я не є мешканцем вашого району. Я приїхав сюди ще з іншого кінця Києва, мене запросив Сергій, і тут ще мої друзі з ринку. І я трошки розповім вам своє деяке бачення того, що треба робити, як це треба робити. У нас дуже багато людей, які виробляють стратегії. Зараз ми поговоримо трошки про речі, які є трошки ближче до землі. По-перше, я представляю тут, я являюсь членом Ради профспілок, яка називається «Рівність». Ми зовсім недавно створилися. В раду цих профспілок входять в першу чергу підприємці, ну і інші. На сьогоднішній момент у нас є осередок тут, в Києві, вже такий достатньо прилічний. Крім того, у нас вже є осередок в Дніпропетровську і робиться осередок у Львові. Чим ми займаємося, це буде питання кулуарне. Якщо захочете, підійдіть, я вам все розкажу. А зараз я вам розкажу конкретно по конкретних речах, яким чином, що і як треба робити. Вибачаю, що я так конкретно просто говорю, може виглядати трохи нескромно. І так, трошки зазирнемо в історію. Що таке суспільство, яким чином воно створювалося, як воно є, я не буду дуже довго про це розказувати, скажу просто в 3 словах. Перший момент. В кожному суспільстві є 3 прошарки людей. Перший прошарок людей – це в різних істочниках він по-різному називається. Мені, наприклад, найбільше подобається те, як це називав колись Лев Миколайович Гумільов. Він називав цей прошарок людей пасіонарі. Це люди з вогнем в очах, від грецького слова пасія, passion, страсть. Вони бажають чогось. Є пасіонарії, які направлені на те, щоб зробити свою державу. Є пасіонарії, які направлені на те, щоб зробити себе. Є люди, які направлені на те, щоб заробити гроші. Вони теж, це теж один із проявів пасіонарності. Таких людей на самом ділі не дуже багато. Є другий прошарок людей. Це люди, які називаються середнячки. Їх більше всього. Це ті люди, які, як сказати, і нашим, і вашим, і деколи іншим, ну, хто прийде, як це воно є. І є ще третій прошарок. Це Гумільов називав їх субпасіонарі.
Хто такі субпасіонарії? Це ті, що, я вибачаю за таке грубе слово, в простонароді називаються бидлом. Тобто це люди декласовані, це люди, в яких немає определеної цілі в житті, це люди, які просто живуть. Я не знаю, як вийде. І люба нація, любий народ і любе суспільство за свою історію, за час проходить декілька таких моментів, які формують те, що називається, ми це називаємо нація або народність. Гумільов це називав етносом. Яким чином це проходить? Перша частина – це коли людина осознає або нація осознає себе причетною до чогось, нацією. Обично це момент революційний, взрив, толчок. Після цього проходить якийсь спад, після цього ще там, ну і в результаті може получитися навіть таке, що в результаті воно все окончательно розвалюється в якийсь момент. Ну і нація перестає існувати як така. Чи яким чином можна цими процесами управляти, чи управляємо вони в принципі? На сьогоднішній момент є деякі методики, які дозволяють управляти цими процесами. А тепер трошки ближче вертаємося з історії до сьогодення. На сьогоднішній момент у нас є декілька проблем. Перша проблема, з якою ми стикнулися на ринку, на Харківському, це проблема недовіри, абсолютної недовіри людей один до одного. Це наша проблема. В чому вона заключається? Ви зараз, от я бачив, як ви зараз там формували якісь групи, там щось там писали на якихось бумажках. Є тільки дві речі. Якщо ви їх не виконаєте, результату ніякого не буде. Перше, повинна бути поставлена конкретна ціль. Якщо ми беремо, наприклад, ми беремо там ринок, я не знаю, там сьогодні виступали по поводу зали там, і оцих всяких викидів там, і інші проблеми. Для того, щоб вирішити проблему, треба, щоб була поставлена конкретна ціль. Якщо ми кажемо добитися того, що состояння екології Києва повинно відповідати мировим стандартам, це ні разу взагалі не ціль. Це абстракція. Ми не можемо цього добитися ніколи. Це перша проблема. Друга проблема. Якщо є такий хороший вислів, коли сказали, слона можна їсти, можна з'їсти слона, але як? Поступово, частками. Якщо ми не будемо великі цілі розбивати на невеличкі і добиватися цих цілей, ми ніколи не построїмо цю велику соборну державу. Завжди, якщо ви послухаєте речі ці спічі політиків, коли вони кажуть, ми всі за велику соборну державу, я хочу спитати кожного з них, скажіть мені, будь ласка, що це таке? Як вона повинна виглядати конкретно? Зверніть увагу, ніхто з цих людей не виставляє конкретні цілі. Вони кажуть, ми підемо в Європу, скажіть мені, будь ласка, як? У мене дехто з друзів вже давно пішов в Європу, взяли чемодани і пішли. На тому тижні друзі виїхали в Австралію, взагалі, взяли чемодани і пішли. От. Як? Куди? Для чого? І це наша серйозна проблема. Перша проблема, яка, я вибачаюсь, просто трохи хвилююсь. Наша влада, яка старається, яка питається удержатися любими силами. Перше, що їй потрібно зробити, і вона це робить, цей принцип був заложений ще за часів Римської імперії. Розділяй та володарюй. Вона нас розділяє по різних принципах. Вона нас ділить по етнічному принципу, вона нас ділить по мовному принципу. Тепер вона нас почала ділити на підприємців і бивших воїнів АТО. Я просто бачив це на цьому ринку, коли я говорив з адміністрацією ринка, вони кажуть, ну ми ж воювали, а за що ми воювали? І він мені каже, ми тут розбираємо оці кіоски, тому що ми хочемо віддати кирпичі на будівництво цих гаражів для воїнів АТО. Я кажу, так ти що, за гараж воював чи що? Чи за кирпич, чи за що ти воював? Ти воював за державу, а держава це хто? Не громада, а людина. Кожна людина. Якщо ти воював за державу, ти воював за цю людину, і після цього
Ти прийшов, так можна ж тут всіда можна договоритися. Просто це питання перше, розділяє володарю, це перший принцип. Другий принцип. Ніхто не ставить перед нами, якщо ви подивитесь на тих вождів, які є зараз, ніхто не ставить конкретних цілей. Ніхто, всі декларують, всі заявляють, всі говорять про абстрактні речі, які ніколи не можуть бути досягнуті. Я колись говорив з одним політиком, я йому сказав, два принципи, які повинні абсолютно соблюдатися. Перше, конкретна невеличка ціль. І другий принцип, це принцип швидких перемог. Якщо ви зібралися разом отут, порішали якесь питання, і ви не винайшли, не вирішили, не поставили конкретне рішення, яке повинно бути зроблене, через дуже короткий проміжок часу люди починають втрачати надію. Я бачу це просто по ребятам з ринку, де оце двіжуха якась непонятна, яка проходить вже 4 місяці. Одне я бачу, одну проблему я серйозно бачу. Люди, які приходять туди, вони не зацікавлені в тих людях, щоб рішити їх проблему. Вони зацікавлені в чомусь іншому. В особистому піарі, там, я не знаю, в грошах, ще що-небудь. І вони цього добиваються, бо і 4 місяці, ще 2 місяці, пару місяців, і не буде того базару, не буде тої ініціативи, яка вже зараз гасне в очах людей. І це стосується всього. Це стосується не тільки цього базару, це стосується і тих питань, які сьогодні ви піднімали, там, всі оці речі. Да, є декларації. Да, ми підписуємо якісь петиції. Ми там ходимо кудись, там десь щось пікетувати, чи ще що-небудь. Всі участвують так чи інакше в громадянській активності. Скажіть мені, будь ласка, хто з вас бачив хоч якусь реакцію влади на це все? От ми прийшли, стали, сказали там, Кличко, там, вийди, там, ти такий. Хоч якась реакція влади є? Так, прийшли, побили. Шли на вмінки, прийшли, побили. А тепер відповідаю. Справа в тім, що до сьогоднішнього моменту наше суспільство, яке б воно не було, організоване, неорганізоване, громадське суспільство, знаходиться в режимі пасивної оборони. Ми сидимо на місці до тих пір, поки до нас не приходять і не починають нас шпиняти. До того часу ніхто навіть не задумається пошевелитися. От зараз, знову, я вибачаю, що я постійно апелюю до базар, бо я знаю просто цю проблематику. Ми дивилися по кадастру, участки землі, які там є, там дуже хитра схема, там не один, не два, там 8 участків, на самом деле, на цій території знаходиться. Вони всі віддані там під якусь там того. Під зараз це під торгівлю і під обслуговування торгівлі. Але дехто з, я не буду казати, хто конкретно, бо я особисто не чув, це може бути просто слухом, сказав, що якщо ви витурите оттуда людей, якщо там не буде нікого, ми без проблем вам поміняємо призначення цього участку. Скажіть, будь ласка, кому належить земля в нашій країні? Пробачте за мене, а? Порошенко. Ви впевнені? Але хто такий Порошенко? Порівняні з народом. Просто от питання. Проблема в тому, що вона і належить, як ви сказали, Порошенку чи Кличку, чи кому там не було. Тільки через те, що ніяка громада не заявила і не сказала, слухай, рідненький, давай ти йди в своє, там, я не знаю, як твоє помістя там називається, і там собі командуй. Я не знаю, командуй свиньями, курами, чи хто там у тебе, я не знаю. Просто ніхто про це не говорить. Ми обсуждаємо такі речі. Як нам зробити так, щоб на нас держава хоч якось почала реагувати? Як почати діяти так, щоб держава зрозуміла, хто на самому, я маю на увазі під словом держава, зараз владні органи, зрозуміла, хто на самому ділі є тут хазяїн? Ми можемо планувати, я вам говорю, просто це хороші речі, збиратися на таких форумах, там, обговорювати якісь питання, але завжди треба пам'ятати,
треба робити висновки, треба робити кроки, треба робити. Це саме основне. Якщо в нас, в країні, я починав з Гумільова, я Гумільовими закінчив. Якщо в країні є, це, кстати, навіть не Гумільов сказав, це сказав один із лідерів Французької революції, для того, щоб в країні перевернути все, достатньо людей з оцим вогником в глазах, оцих пасіонарів, скільки, як ви думаєте? 3%. 3% достатньо. Тобто 3%, 5% це вже революційна ситуація, 10% це вже переворот. Гарантійний. Гарантований, вірніше. Ще один момент, дуже важливий. Справа в тім, що ми всі є одним народом. Без залежності від того, хто є підприємець, хто є воїн, хто є лектор, хто є медсестра в больниці там, чи хто. Ми всі є одним народом. В нас одна біда і одна ціль. І ми до цієї цілі повинні йти всі разом, допомагаючи друг другу, хто як може і хто на що здатен. Дякую за увагу. А ціль, я думаю, що Олег саме мають визначити ті люди, які тут сьогодні зібралися, і вони для себе мають визначити вже в роботі, ну, через дію. Я хочу запросити далі в нас, здається, Сергій Миронюк чи Віта. Може, Віта, що? Та? Жінок ми чули давно. Віт, будь ласка, вам слово. Потім ще Сергій. А Лідія Буцька у нас не доїхала, але я скажу так, що це радник міністра охорони здоров'я, вона працює з реабілітацією військових і розвитком реабілітаційних центрів. Є ціла програма зараз по працевлаштуванню тих, хто повернувся з АТО, по новій роботі для них. І там можливо буде співпрацювати в окремій групі. Якщо це комусь буде цікаво, тому я потім дам контакти. Скільки ще часу? У нас два виступи. Доброго вечора. Я постараюся швиденько. У нас велика така проблема сталася після Майдану, вона загострилася ще більше. Це те, що люди не довіряють правоохоронним органам. Тобто зараз правоохоронних органів як таких не існує. Справа в тому, що я навчалася заочно в Академії МВС, і я трошки дивлюся інакше на цю всю систему, тому що мені знайомі люди і знайома ситуація, те, що вони переживають, вони дійсно теж живі люди. Тут те, що говорив тільки що, шановний пан, забула, як його звати, Андрій, у нас чогось постійно відокремлюють, що людина, яка має посаду, це вже він як цар, як там ще хтось. А насправді це така сама жива людина, у якої є родина, ми дихаємо одним повітрям, ми п'ємо одну і ту ж саму гидючу воду, нам приходять одні ті самі платіжки за комунальні послуги, яких ми по суті не отримуємо. Тобто проблематика у нас у всіх одна. І якщо нам дивитися на цих людей не як на ворогів, а як на такого самого громадянина, якого ми найняли на роботу, у нас зразу повідпадає куча, ну, багато дуже питань. Тому що от та ситуація, яка склалася насамперед у нас в районі, мене дуже резонує той факт, що мій син воював в Авдіївці в свої 18 років, і наше РОВД очолює людина, яка здавала Донецьк. Я читаю те, що про нього пишуть, насправді цей Чернишев, як особистість, може він і не погана людина. Саме погане те, що ще влітку, якщо хтось був у нас в РОВД, я говорила про те, що донецькі, вони будуть діяти з нами по-донецьки, що будуть бити людей. І коли це сталося, коли привезли тітушок до мене додому, а я з початку війни займаюся донецькими і луганськими добровольцями, я це все чудово цю ситуацію знаю, з чого починалася насправді війна на Донбасі. Вони діють дуже так обережно. Вони зробили крок, навезли тітушок, щось зробили, відступили назад. Ага, ніхто не реагує, немає ніякої реакції.
Далі вони далі продовжують, ще один крок, ще один крок. І коли ці донецькі, вибачте, мусора просрали свій дім і прийшли в мій дім і починають робити те саме, більше того, вони ставлять мешканців Дарницького району, проти тих самих мешканців Дарницького району, які працюють в Дарницькому РОВД. У нас звернув вашу увагу на те, що Дарницький район є трошки особливим, це новий район. І працівники міліції, вони отримували всі житло в нашому Дарницькому районі. Тобто Чернишин створив ситуацію на Ревуцького 40 і на інших проблемних місцях. Яким чином? Якщо у попередніх вистачало розуму привозити там оцих космонавтів з інших районів, то цей недалекий, який тут рік буквально у нас в районі, він поставив дарничан проти дарничан. Це взагалі, він розпалює громадянську війну внаслідок своєї елементарної некомпетентності. Тому що я не чула жодного випадку, коли б сусід побився з сусідом, наші діти ходять в одну школу, ми обслуговуємося в одних поліклініках, і тут таке ЧП. І Чернишев заявляє, що це було 150 двірників. Ми були на заслуховуванні в Главку, розумієте? І коли приходять люди, я з ними розмовляю, кажу, а ви звідки? Керівник слідчого відділу Главку Київського, він з Донецька. Виявляється, що нас ставлять ситуацію, коли призначили керувати, якщо б це була хірургія, тих людей, у яких сама велика смертність після операції. Ну, взагалі, і що саме цікаве, громада мовчить. Ми мусимо усвідомлювати, що Україна єдина, вона цілісна, але менталітет різний. Менталітет донецького міліціонера і міліціонера з Києва – це абсолютно дві різні речі. Якщо після акції по Надії Савченко мені говорили керівники цієї, ви бачите, що мене, як про нас кажуть, ну, просто вони мене знають ще з Майдану, я їх знаю, цих людей з Майдану. Ніхто не зацікавлений, щоб чийсь син, а міліціонер – це чийсь син, це чиясь дитина, якого так само чекають вдома. І наші, переживши цей Майдан, вони розуміють цінність, як їм дивитися матерям в очі, да, за що покалічено його сина. Там же теж було на Майдані багато покалічено людей. По 31 серпня у нас теж проблема така. І наша велика перевага саме дарничан, що ми можемо припинити цей безлад. Ми мусимо сказати, маніфестувати, що ми просто не дозволено нас стикати лобами, приходити до наших дільничих інспекторів, казати, доброго дня, ви дільничий інспектор, які у нас проблеми, розкажіть нам. Перша реакція, яка буде у дільничого, у нього буде шок. З якого дива взагалі цікавлять проблеми дільничого інспектора. Мене, наприклад, як мешканку, мене цікавлять проблеми дільничого інспектора. Може, я йому чимось допоможу? Тому що в законі у нас написано взаємодія з населенням на засадах партнерства. Діяльність поліції здійснюється в тісній співпраці та взаємодії з населенням, територіальними громадами та громадськими об'єднаннями на засадах партнерства і спрямована на задоволення їх потреб. Як ми можемо співпрацювати з Донецьким мінтом, який здав свій будинок і більше того, не залишився там співпрацювати, бо про Чернишева дуже гарно артемовські правосеки з Бахмута відзивалися. Я у нього запитую, говорю, ну, поясніть, вас там нуждається, ви можете там принести користь, а він каже, у мене кар'єрний рост. Кажу, прикольно, я волонтерю, я лишилася без роботи, тому що я займаюся війною, а у нього кар'єрний рост. Ну нормально так, да? Створити війну. Так що, шановна громада, я вас просто дуже прошу передивитися взагалі свою позицію стосовно відношення до поліції і на те, які ми маємо права, що ми мусимо і з ними проводити діалог, конструктивний діалог, і говорити, що ми найняли на роботу
ти нам не подобаєшся. Не то, що не подобаєшся, твій рівень кваліфікації дійсно нульовий, тому що у нас є така-то, така-то, така-то проблематика. Приходити всією громадою на прийоми, писати звернення, тому що оця машина, вона дуже така неповоротка, і оскільки це силова структура, ми маємо вплинути на рішення міністра, да, і керівника національної поліції. Дуже мене радує те, що коли ми почали викликати 102 і наряди на відсутність Крищенка на робочому місці, а людина просто не веде прийом, тому що він не знає, що говорить. Ну, Горлівка 300 тисяч і Київ. Раніше було 5 мільйонів, зараз, мабуть, більше населення в Києві. У нього, ну, розуму не вистачає на те, щоб зрозуміти, що відбувається в Києві. Люди приходять, телефонують на урядову гарячу лінію і виказують свою позицію. Тому вже переговорили тут з місцевими депутатами і з помічниками депутатів для того, щоб робити кроки певні, тому що якщо підняти кількість скарг по Крищенку, буде шок, а ми напишемо це, розумієте? І тут ми маємо робити одну маленьку справу, розповідати сусідам, впливати на свою родину, тобто кожен може попросити 10 чоловік, щоб вони подзвонили на урядову гарячу лінію і сказали, знаєте, от мене не влаштовує оцей там, керівник нашого райвідділку, тому-то, тому-то, і сказати свою позицію. Це вже буде, ну, просто колосальна робота. Дуже вам дякую. Дуже важливе питання, і правильно ви сказали, що одну річ, машина, як би там не була, система, вона така собі, вона трошки статична, але вона вже відпрацювала дуже багато моделей поведінки, і вона реагує досить спокійно на якісь ситуації там по ринку або будь-де. І виграти у системи можна двома речами. Або випереджати систему, або робити такі нестандартні речі, які система просто вона не знає, як на неї реагувати. І іноді це не боротьба, а це... Вибачте, це те, що називається стьоп. В вашому випадку це один з форматів, можна навіть назвати, що це є стьоп. Але такий позитивний стьоп, який впливає на те, що це настільки задовбує, що краще вже відреагувати, ніж реагувати. Так. Я вам додам одну ремарку. Коли йде, наприклад, запит народного депутата або депутата там, місцевого рівня про таку-то, таку-то, ну, ситуацію, да, кількість скарг, і тут виявляється, що там тисячі скарг, то приходиться цифра, і система має реагувати. Ми поки що не створили, ми маємо просто зрозуміти, що один з напрямків, те, що казав пан Андрій, в тому числі, з точки зору цілей, маленьких цілей, досягнення маленьких досягнень, в тому числі це потрібно, щоб було чітке розуміння, яким механізмом це зробити. Тобто ми ще для себе не знайшли якийсь механізм. Вони не працюють, не роблять, і у нас немає механізму, як на це вплинути. Тобто нам потрібно ще знайти механізми, як ми будемо це включати. Сергію, у нас останній доповідач сьогодні. Я дякую всім, ті, хто залишились і терплячи все це слухають, тому що це важливо для всіх нас разом. Теж дякую. Сьогодні дуже багато ми чули, що влада не чує нас. Глобальна проблема, де б це не було, не чує. Але не погоджусь, що ніколи не чує. Чує в одному випадку. От поїхав Новіков на Донбас і наступив там на фінансові потоки. Опа, його почули. Гройсман, Верекс таки підняв там вже і антиблокадний штаб там і так далі. Перекрили на Качиному фінансовий потік приблизно в мільярд гривень чистого доходу. Ну, знаємо наслідки. Судові позови проти нас, тітушки, війни і так далі. Але жоден з тої сторони влади, ніхто не покараний, нічого не відбувається. Не поп, як керував комунальним нашим підприємством, яке нам належить, так і керує, незважаючи на всі злочини. Вони навіть не призначили ніякого там ревізійну комісію чи ще щось. Ну, це просто нонсенс. Так само от на Ревуцьку. Вся штука в фінансових потоках, ви уявіть, ну, проблема в чому? В тому, що вони там побудувати хочуть.
величезні, там не 1 мільярд гривень. Тому що там на Качинова вони збирались один будинок побудувати, а там цілий комплекс житловий, який просто перекриє кисень всьому району, отой от комплекс, який цей район вже так ледве дихає від недостатку інфраструктури всякої різної. Це проблема, але що нам робити? Я розумію, що це трошки зараз, скажімо так, більш довгострокове, і зараз виглядає, що важко досягти. Але от ми почали вже от з Михайлом Петелицьким, який був, з Богданою Бабич. Вони раніше вже напрацьовували в цьому. Я зараз долучаюсь до їхньої роботи. Наша задача – це змінити виборчу систему. Виборча система. Зараз в нас, от сьогодні цікава була доповідь щодо кількості процентів. І в нас виходить так, що владу, яка потім нікого не чує, обирають якраз оці от там більшість, 80% чи скільки їх людей, яким насправді по барабану. Хто при владі, гречку дали, і вони вибрали, намалювали Кличка, як гарного, який кудись далеко йде в світле майбутнє для себе і своєї там в Лос-Анджелес, чи де він там живе. От він йде туди. За популістів, абсолютно вірно. Ну, народ такий, це властивість така, ми цього не змінимо. Це правильно сказав, що ну, це властивість, це, ми цього не змінимо. Але що ми можемо зробити? Що ми можемо і мусимо змінити? Щоб ті, хто займаються громадською роботою, хто робить щось не тільки для себе і не думає не тільки про своє пузо і туалет, а ті, хто думають про свій будинок, район, місто, країну і так далі, щоб обирали ці люди і щоб в обранці, тобто депутатами чи делегатами, як ми хочемо це зробити, щоб йшли якраз з цього середовища люди, а не ті, хто має більше грошей, за ким стоять оці от фінансові потоки, і він потім має їх відбивати під час своєї каденції, так званої. Більшість абсолютно депутатів. Ви прийдіть на земельну комісію, ви подивіться на цих депутатів, це жах. Які вони депутати? Це просто, це от фракція БПП, яка там засідає, це просто ну, зборище перерив. Ви подивіться на їхні ці ну, морди, вибачаєте. Вони нахабні, вони перебивають, так само, як цей голова комісії. Вони плювали на всіх нас, на наші інтереси. От, тому треба змінювати. Ми пропонуємо, щоб люди голосували ніякими незакритими голосуваннями, а відкритими голосування, якась кількість людей, які живуть. Важливий момент от, з поліцією так само. Не повинно бути такого, що десь ці заслані гінці, які будуть завжди виконувати волю того, хто його прислав, а не місцевих мешканців. Та плювати вони хотіли, що таке йому дарниця. Він тут не жив ніколи, він не знає цих людей, він не знає, що їх цікавить, чи не знає їхніх проблем. Тому на важливі, всі важливі посади в районі мають призначатися люди з цього району. Це означає, що вони мінімум 5 років мають прожити в цьому районі, щоб якось освоїтися і відчути проблеми. Тому ну, про систему виборів довго змінювати, але суть дуже проста, щоб люди прямим голосуванням зібрались от в будинку, зібрались. По-перше, це зразу відсіє того, що прямого відкритого голосування руками на відеокамери, та вже ті 80% вони вже будуть боятися. Та вони просто будуть, я знаю, я колись працював головою ОСББ, та на збори, які стосуються будинку, це вже не говоримо про галактику, приходить там не більше 20%, 15 може відсотків приходить людей. От, оці, хто прийшли, ті і вибрали. А ті, вони виберуть з поміж себе, виберуть найдостойніших. А ті вже обрані виберуть на рівень вище, теж найдостойніші. Це все має бути прозоро, відкрито. І
що найважливіше, що система відкликання недолугих різних депутатів, делегатів, інших обранців, ця система відкликання має бути десь рази в два легшою, ніж саме обрання. Не сподобалось, люди зібрались, руки підняли, все, до побачення. От така от система має бути. Це називається якраз свідоме громадянство, це відповідальне громадянство, коли кожний, хто проголосував, значить, я проголосував, всі знають, що я обрав оцього паскуду, і до мене будуть потім говорити, а що ж ти, ти ж сам його обирав. З цього починається відповідальне громадянство. Саме з системи виборів. А далі воно вже продовжується в діяльності постійній і регулярній. Скажімо так, в роботі, в таких робочих групах, які ми сьогодні почали розробляти. Це саме початок, але, ну, от дивіться, от наша група з безпеки вже є разом зі мною 10 чоловік. Ну, насправді вже є більше, тому що в нас вже є ще раніше в цій групі нашій було десь близько 30 чоловік. Вона, ясно, що така, ну, віртуальна. Але вона є. Це люди, які готові взяти палки і, або коктейлі Молотова і прийти на забудову. Плюс. От. І вже є, ми будемо координуватись між собою, ми обговоримо, як це краще робити. Ми обдумаємо, от Сергієм обдумаємо, як краще робити. Насправді напрямки постійно пересікаються. Будь-які оці напрямки, які от нас цікавлять, вони пересікаються. Бізнес, незаконні забудови, екологія. Ми бачимо, що всі ці напрямки пересікаються. Тому ми обдумуємо, як нам краще між оцей групову таку координацію створити. Такі потоки будуть створені, і це дуже цікаво. І ще хочу тільки додати, що отаке формування майбутнього Дарниці, яке сьогодні почалось, це дуже важливо. Кожен хай собі починає малювати, а що ж ми хочемо насправді. І ми через 3 місяці це обговоримо. Дякую, питання. Так, що я передаю Сергію слово, він це краще. Дякуємо за те, що ви робите, за те, що допомагаєте захистити інтереси і іноді і здоров'я, і життя людей, які живуть в Дарниці. Як ми будемо діяти? Ще раз дякую всім за сьогоднішню участь, за сьогоднішню спільну роботу. Все, що напрацювали, все буде викладено. Друге, там, де хтось, якщо не позначився, ми позначимо відповідальних по тих групах, які сформувалися. Як між собою, щоб це було зрозуміло, так і дати можливість по іншим районам Києва, де є вже наші однодумці, поділитися цією інформацією, щоб вони могли взаємодіяти, обмінюватися контактами і підтримувати один одного. Окремі напрямки, окрема презентація, яка є. Будь ласка, я в групі третій форум викладу електронну адресу свою. Скиньте, кому цікава презентація, і там вона не одна, їх декілька є. Просто якщо б я зараз почав розповідати все і показувати, у нас забрало 4 години. Там багато напрацювань, вони всі відкриті. Ми готові їх розіслати, хто готовий буде взяти свою роботу, будь ласка, беріть, нам потрібно, щоб воно рухалось швидше. І додавайте своє, ми готові це презентувати, вас презентувати в інших колах, щоб ви включалися. У нас є декілька... У нас є декілька документів, тут знаходяться резолюції і так далі, де потрібно поставити підпис підтримки якихось груп. Хто не зробив, ось тут от різні є, будь ласка, підійдіть по закінченню і поставте, якщо ви підтримуєте, ознайомтесь і підтримуйте. І зараз, Сергій, завершиш, так? У нас зараз. У нас цей форум завершується. Ми його підводимо підсумки, пані Ніна допоможе нам сформулювати все, про що ми проговорили, визначили, поставимо всі дати, поставимо маленькі і великі цілі, ті, які були обозначені, визначені, і ми поділимося цим усіма. І будемо починати вже працювати завтрашнього дня, кожен виписує свій формат і час, скільки він готовий втрачати або вкладати. Наступний форум ми плануємо провести через 111 днів. Тобто це буде десь червень місяць, тобто важливо це буде 9 червня. Тобто якщо від сьогоднішньої дати там дивитись, це від завтрашньої дати, це 9 червня. Тобто 8-9 червня ми готові будемо подивитися по тематах, провести наступний форум.
До нього ми маємо вже зробити ось ці маленькі і немаленькі перемоги берничан. Розширити коло людей, які конкретно роблять проєкти, які сьогодні навіть про нас нічого не знають, про вас не знають. Щоб ми поділилися в інформаційному просторі, розкидали все це через мережі і через телефонні контакти. Утворилася інформаційно-комунікаційна група. Тут буде у нас Юрій, я думаю, що там і Сергій буде приймати якусь активну участь. З точки зору комунікації між собою і розповсюдження інформації по всьому Києву, не лише Києву. Тому потрібно, якщо буде потрібно, можна вже контактувати з цими людьми, і вони будуть допомагати нам між собою взаємодіяти. До наступного форуму, для того, щоб вийти на наступний крок, ми говорили про створення спільноти. Наша пропозиція була, Олег, там, здається, останній слайд був, от була одна з пропозицій, щоб спільнота в себе включала три основні речі. Тобто, по-перше, що це спільнота людей, не одна людина, не одна громадська організація, це спільнота. Друге, це те, що перекликається відповідальних громадян. Тобто, це мають бути жителі відповідальні за свої дії, вчинки і бажання змінити на краще. Активні, тому що нам потрібні люди в першу чергу зібрати і зробити, щоб жителі Дарниці були найбільш активні, були зібрані в цих спільнотах. Це не означає, що всі мають зайти під цю парасоль, ні. Але це майданчик, на який нам дозволяє себе обозначити в сучасному, скажімо так, Києві. І третє, це пропозиція називатися жителями, а не мешканцями. Ну, це така штука, якщо ви працюєте зі словами, це просто побажання. Кожне слово потрібно розібрати. І мешканець, воно має в собі таку трошки негативну складову, якщо ви його розщіплете. Житель, воно має в собі слово «життя». Можливо, ну, комусь громадяни, можливо. Ну, може бути, ось це пропозиція. І назвати це даром. Тобто, дарницька ось ця спільнота, вона дар. Вона дар для Києва, вона дар для України, вона дарує те, що вона напрацьовує, да, воно ділиться цим. І це дуже таке позитивне, гарне слово. Тобто, ось така була пропозиція, ось ту спільноту нашу, яка зараз формувалася. Сергій, можна так. Питання? Так, будь ласка. Соломи вони визначать самі. Визначать солома буде лома. Може вони скажуть ми ломи. Добре, чудово, це їх буде вибір. Ну, це ж пропозиція. Якщо ми визначимо свак, можемо свак. Ну, громадяни підходять, якщо. Дивіться, залишились ті, хто залишились. Принципово ми можемо це обговорити в онлайні. Принципово, що ми можемо позначити, що це вже існує, а формат або одне слово ми проголосуємо там в онлайн. Приймається чи ні? Дякую. Дар приймається, а сваж допрацьовується, а дар приймається? Всі приймають наш дар. Даруємо Києву ось той початок, якого в Києві ще не було. Ось кожен з нас є творцем, сотворцем першого дару для Києва і для України. Я всім дякую. Можна попросити з кожної групи, щоб хтось підійшов контакт? Хто залишився, так. Ну, можна буде підійти і дати. Я всіх вітаю. Бережіть себе, підтримуйте один одного. Слава Україні! Слава!